Змагання відбулися вже вп'яте. Порівняно з минулими роками кількість учасників збільшилася. В цьому році ми вирішили зробити їх більш масовими для того, щоб залучити якомога більше учнів до регулярних занять кульовою стрільбою. Участь у змагання взяли більше сотні школярів міста. Молодшому зі спортсменів 11, старшому 16 років. Серед головних вимог до стрільців організатори називають вміння та прагнення довести власну майстерність. Головна вимога – це бажання стріляти, бажання показати результат. Серед учасників – досвідчені стрільці. Я займаюся вже другий рік стрільбою. Зараз на даний час займаюся стрільбою по рухомій мішені. Ми вже були в змаганнях у Львові. Зайняли третє місце командою на чемпіонаті України. 25 березня ми поїдемо здавати на розряд по рухомій мішені. Стрільбою займаюся вже півтора роки. Вже їздив на чемпіонат України. Наша команда хлопців зайняла третє місце. Загалом дуже перспективний вид спорту, мені подобається, цікавий. На цьому турнірі призери чемпіонату України також показали високий результат. У мене дві десятки, дев'ятка, п'ятірка і п'ятірка. Загалом нормально я стріляв. Одна десятка, одна дев'ятка, дві шестірки і одна сімерка. А новачок у цьому спорті Ілона Шпорт каже, очікувала на кращий показник. Дійсно, бувало краще. Я ходжу на стрільбу недавно, але я вважаю, що за цей час я дечого досягла. Завдяки тому, що я відвідую регулярно стрільбу, я попала в шістерку і восьмерку. Перше місце на турнірі здобула команда середньої загальноосвітньої школи номер 2, друге – команда навчально-виховного об'єднання номер 5. Бронзовим призером змагань стала збірна середньої загальноосвітньої школи номер 7. Особистому заліку найкращими були Крістіна Гілевич та Юрій Давидюк.